Отже, наша індивідуальна PowerDo, вона демонструє ваші навички праці для того, щоб ви могли грамотно оформляти ваші курсові та дипломні проєкти. А у нас у директорії з завданням є два документи. Один документ містить файл Word, ми його завантажуємо, а інший документ містить зразок оформлення. А у файлі, що знаходиться у Word, ось тут я відкрив в облаці, ви бачите, що у нас є якийсь текст. А у зразки ви побачите, що там варіант оформлення нашої роботи. PDF, який там міститься. Отже, ми з вами будемо працювати наступним чином. У нас є приклад оформлення. Ми відкриємо редактор Word. Відкриємо відповідно новий документ та надамо наступних параметрів. 2 сантиметри з усіх сторін, відступи текстові. Налаштуємо Times New Roman 14 шрифт та встановимо інтервали між строками одинарні та приберемо зайві якісь відступи у документі у нашому. Після того ми можемо відкрити той документ, який у нас був у Word. Так, десь я його вже завантажив, я його відкрию ось таким чином. Я здублюю всю цю інформацію та вставлю у мій порожній документ. Отже, у нас з вами є ось таким чином. Тут, так, щось в мене в екран усе не влазить, текстовий редактор та частинка нашого завдання, десь вона була, ось така, наприклад, щоб воно не заважало. Отже, нам потрібно буде відформатувати таким чином нашу інформацію на аркуші папери, щоб вона, по-перше, вміщувалось на цей аркуш один, а по-друге, нам потрібно відформатувати таким самим чином, як надано у цьому завданні. Тобто, якщо у нас використовується вирівнювання за центром, ми скористаємось відповідним вирівнюванням за центром або гарячими клавішами Ctrl. І далі додамо 275 у вас група, тобто, да, прізвище того, хто виконував. Та далі нам потрібно буде додати формулу відповідну. А як у нас додається формула? Ну, я збільшу формат для праці з формулами, ми будемо, а вже ж, використовувати вбудований редактор формул. Переходимо до вкладки «Вставка», і якщо ви розгорнете, у вас у групі символів є рівняння, ось такий елемент, з якого можна це обрати. Якщо ви будете працювати, як я, можливо розгорнути та встановити, натиснувши на рівняння. Ви бачите, що тут буде додан такий елемент, що містить надпис, відповідно, місце для рівняння. Я зараз буду набирати це рівняння, яке там у нас є. Тобто, якщо у нас є якісь літери англійського алфавіту, я буду його набирати з клавіатури. Там є індекси під час набирання. Ну, я дещо це ось сюди, ой, пробачте, спробував здвинути, щоб воно не заважало. І більше поширити
Ось, щоб редактор формул не дуже стисло відображався, я виділю за допомогою шифта та кнопок керування курсором цей елемент і беру ніжний індекс та додам ті індекси, які у нас в заданні наявні. Далі я використовую знак множення, це крапка, та додаю, наприклад, фі, кут. А у цього кута є друга похідна, тобто це діоптричні знаки, а обираємо двокрапку. Ось таким чином. Та є ще і нижній індекс у цього елементу. Далі я користуюсь клавішами керування курсора, праворуч натискаю. Можливо, якщо ми знаємо, що тут буде елемент з індексом, відразу додати місто-заповнювач та потім просто його відповідним чином заповнювати. Якщо ми користуємось дужками, можливо їх обрати, наприклад, з цієї ж клавіатури. Далі у нас є елемент з індексом. Індекс у нас, наприклад, це K1. Ось тут кут. Та до цього кута ми додаємо діоптричні знаки. Або не додаємо. В даному випадку там вони не потрібні. Мінус і ще один кут. Я здублюю цей елемент Ctrl-C, Ctrl-V та встановлю відповідне значення ось таке. Далі знак дорівнює з клавіатури. Англійський алфавіт F індекс одиниця якась. Далі у нас у дужках є елемент з індексом, це якийсь x, та перша похідна – це діоптричні знаки. Якісь індекси, знак множення r, виділяємо та додаємо індекс. Тобто, можливо, як додавати спочатку містозаповнювача, а так задавати і потім місто заповнюючи. Ми бачимо, що ця формула потрібна бути у нас десь посередині. Далі бачимо, що є формула друга. Я це здублюю, вставлю ось сюди та додам. Ну, давайте ми тут додамо, хто у нас виконує. Наприклад, да? Далі додамо наступне рівняння, тобто містозаповнювач для форми, формули, пробачте. Далі в рівнянні існує дріб. Додаємо її. Далі додаємо з грецького алфавіту, я щось його... Ой, пробачте. Загубив. Десь у нас є альфа, плюс щось у корені, 2 помножене на пі. І ось тут визначений інтеграл потрібно буде додати. Додати межі інтегралу та відповідні елементи суми і наповнити це потрібними символами. У нас є бета, друга похідна, тобто її виділяємо та ось тут у діоптричних знаках обираємо похідну. Далі, користуючись клавішами керування курсора, додаємо відповідні елементи. Та я здублюю, щоб скоріше це додати. Ось таким чином. А, пробачте, там щось інше було. Це
πr квадрат. Щоб додати ступінь, нам потрібно дійти до верхнього елементу. У вас мікрофон виключений. Дякую. Отже, далі ми з вами встановлюємо праворуч цей елемент. І ось тут праця з формулами вже завершена. Нам необхідно буде відформатувати ось текст. Яким чином? Ми бачимо, що у зразки оформлення присутні колонки. Отже, нам необхідно буде виділити ці елементи, які у колонках у нас існують. Так, продивимось. Та скористаємось макетуванням. Вкладинкою макетування беремо колонку, колонки, встановлюємо три колонки або беремо другі колонки, якщо необхідно іншу кількість їх встановити. Натискаємо ОК ось таким чином. Далі ми бачимо, що у нас дуже великі відступи між цими колонками. Отже, перейдемо до лінійок та натиснемо подвійним клацанням лівої кнопки мишки на проміжки, де ми встановимо проміжок між колонками 0,5. Потрібно встановити однакову ширину для усіх колонок, тобто встановити цей прапорець. Ось таким чином. Але далі ми все ж таки бачимо, що у нас щось не відповідає дійсності. А ось у прикладі існує, у прикладі у нас існує, так, Times New Roman, 12-й, переноси. Тобто нам необхідно, щоб були переноси. Ну, якщо ми вирівнюємо, нам потрібно буде вирівнути за шириною, але у нас є ось такі проміжки. Також нам необхідно буде встановити відступ 0,5, наприклад. Я вам нагадую, що можливо обирати налаштування абзаца першої строки, встановлювати тут, або ось таким чином відкривається налаштування абзаца. І нам потрібно встановити переноси. Переноси додаються автоматично до усього документу. Тобто, це рецензування. Ні, не рецензування. А, таки в макеті. Ось є автоматичне встановлення переносів. Якщо ви натиснете параметри переносів, можливо обрати, чи будуть вони, наприклад, у прописних встановлюватись, наприклад, не будуть. Та ось таким чином можливо це налаштувати. Так, ось зараз вже більш схоже на те, що ми зробили. Передивимось насамперед, що мова. Так, мова у нас встановлена коректно. А тут я щось не дуже коректно. Ось усе це треба було додати до міста заповнювача. А я кудись не туди додав. А отже, ми встановили. Далі потрібно буде відформатувати напівкурсивом жирним встановити цей елемент та таке інше. А далі ми перевіряємо ваші можливості щодо створення таблиць. Таблиці ми будемо додавати ось тут десь, наприклад. А можливо додавати двома методами. Наприклад, ми створюємо якусь ось таку таблицю, а далі з нею працюємо. Хоч швидше було би скористуватись режимом накреслення таблиці, завдяки накресленню можливо додати в потрібні елементи, потрібні камірки. Ми бачимо, ось тут є іншої товщини елемент згори. А як це зробити? Переходимо до режиму конструктора, обираємо іншу товщину та ще раз прокреслюємо
потрібний елемент, щоб товщина була інша. Відмикнемо цей елемент, натиснувши Escape на клавіатурі. А тут, навпаки, нам потрібно об'єднати ці елементи. Контекстним меню ми об'єднаємо ці елементи. Далі. У нас є ось тут якась шапочка таблиці, яку ми відцентруємо. Далі у нас є інформація, яку ми будемо додавати до таблиці. Ось це текстова інформація з цього елементу. Ми, мабуть, трохи зменшимо шрифт. Ця інформація у нас додається до цього елементу. Теж, мабуть, зменшимо шрифт, щоб усе було на екрані. Та ось цей стовбець, що містить перелік місяців. Ось таким чином, ну, мабуть, якось так ми це розробимо. Далі нам потрібно буде згідно зразка зробити оформлення. Тобто це у нас посередині жирним, це у нас посередині курсивом та підкреслено. Та, мабуть, теж або жирним, або не. Далі, ні, у нас є ось тут час початку чогось, час закінчення та таке інше. Ну, по-перше, нам необхідно буде скористуватись надстрочними символами для того, щоб не користуватись редактором формул. Це скоріше. І за текстом рекомендується користуватись саме надстрочними та підстрочними символами. Далі сам текст ми відформатуємо за заповненням. Я вам нагадаю, по лівому краю, по правому краю, за центром і заповнення за ось цими елементами. Далі. Ваші навички щодо використання списків. Списки бувають маркованими. Та ось тут маркер можливо обрати. Та налаштування цих списків можливо за допомогою відповідних елементів керування ось тут на горизонтальних лінійках. Якщо у нас дуже великий відступ від маркера та текста, можливо додати так названий табулятор, тобто відступ. Ось, ви бачите, я додаю окремий елементик, що і впливає на цей розмір між цими елементами. Я вам нагадаю, верхній елемент – відступ першої строки, нижній елемент – загальний відступ, і це так званий табулятор. Якщо ви натиснете правою клавішою на горизонтальній лінійці, можливо, буде налаштовувати ці табулятори, тобто відступи. Далі ось тут у нас є список вже нумерований. Але це повинні бути римські елементи. Ну, я їх таким самим чином маю змогу налаштовувати та переміщувати. І додавати табулятори, щоб регулювати цей проміжок між цими цифрами та текстом. А отже, таким чином потрібно оформлювати ці елементи. Ну, мабуть, ми трохи збільшимо, бо тут є якийсь проміжок, ми зробимо як на зразку. Далі у нас є вільне місце, і далі ми будемо розглядати працю з графічними елементами. У Word встроєн векторний редактор графіки, ми долучаємось до вкладинки вставка, обираємо фігури та, наприклад, еліпс оберемо та затиснемо Shift для того, щоб було пропорційне коло. Змінимо формат, щоб не було заливання. Додамо
на горизонтальну лінію та додамо ось таку стрілку та встановимо із бібліотеки фігур виноску, наприклад, ось таку виноску перекреслимо, стиль виноски змінимо. Ні, виноска якась не така. Щось я не те обрав. Мабуть, спробуємо пошукати. А, це інша виноска, що містить округлені края. Отже, ми її будемо використовувати, щоб не відрізнятись від зразка. Є інструмент, ось такий керуючий елемент помаранчеве коло, завдяки котрому ми маємо у цій виноски регулювати ось цей елемент. Далі ми додаємо наш слоган, але ви бачите, що є ось тут відступи. Ці відступи потрібно налаштувати у форматі фігури. Обираємо параметри текста, обираємо ось тут елемент макет і свойства, і нульові відступи встановлюємо, щоб більше тексту можливо було додати. Ну, можливо, нам буде потрібно такий самий шрифт обрати, як ми ось тут встановлювали. Ось таким чином ми додали ці елементи. А вже ж їх можливо за допомогою клавіші Shift один до одного додати та згрупувати для того, щоб вони були єдиним блоком. Їх можливо буде було рухати єдиним блоком. Я розгрупую цей елемент та збільшу. Ось тут я не дотягнув ці елементи один до одного. Тому спробую це виправити. Щоб це виглядало більш приємно. Та групуємо ці елементи. Ось таким чином. А далі ми з вами закриваємо вкладинку властивості, і ось тут праця з графікою посилюється. Але ви бачите, що там є графік, його потрібно вручну намалювати. Ми будемо користуватись з вами для того, щоб цей графік можливо було рухати повністю протягом вашого тексту. Ми вставимо, по-перше, так зване полотно, нове полотно, тобто це поле, у рамках котрого буде існувати наші графічні об'єкти. Воно вставилось у тексті як символ, тому я перемкну на режим, так би кажучи, вільного плавання. А ось приблизно поле, яке я планую використовувати під графік. І я буду, враховуючи це, малювати наш графік. Ви маєте змогу малювати графік, використовуючи два методи. Перший метод, наприклад, ми створюємо пряму. А якщо орторежим вам потрібен, затискаєте Shift. Далі з контролем цю пряму і за Shift-ом можливо здублювати. Потім можливо дублювати декілька цих елементів, створюючи відповідну кількість, яку вам потрібно цих осередків. За горизонталю, за вертикалю та таке інше. Я щось тут перебільшив кількість осередків. Клавішами керування курсором це можливо ще рухати. Далі ми створимо таким самим чином ось таку мережу, в рамках котрої можливо створювати наші графіки. Наприклад, щось таке.
І далі ми будемо, використовуючи дугу, це усе прокреслювати якимось чином. Це перший метод, який ми маємо використовувати. Є, можливо, більш простий метод використовувати квадрат. Shift затискаємо, щоб утворити квадрат. Обираємо пустотілість. Далі ми з контролом та з шифтом продублюємо цей елемент декілька разів. Ctrl затискаємо, Shift для того, щоб за горизонталю усе у це йшло. Ctrl-Shift, Ctrl-Shift. Ну, з моєї точки зору, швидше було створити ось цю мережу. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. А я більш гарний варіант тут зробив. Далі ми створюємо криву першу. Далі, річ у тому, що форму кривою можливо змінювати. Якщо ви оберете редагування форми кривої правою кнопкою із контекстного меню, змінення вузлів, ви маєте змогу додавати нові вузли або редагувати позиції вже існуючих опорних точок або вузлів, щоб створити більш плавний контур або менш плавний контур. Потім ми завершаємо редагування. Та я здублюю за допомогою контрола декілька разів ці криви, встановлю їх приблизно у ті місця, які у нас є за цим завданням. Так, це перша крива, а це друга крива, вона десь тут починатися повинна. І ми з вами за допомогою цих вузлів утворимо відповідні форми. Бачите, є ричаги, важелі, завдяки котрим ви маєте змогу налаштовувати відповідну форму. Тобто ця крива потребує бути десь ось тут. Ну, приблизно. Далі у нас є ще одна крива. Так, щось я. І її потрібно теж за допомогою змінення вузлів встановити потрібний за потреби там, де приблизно ми бажали, щоб це було десь ось тут. Отже, форму ми отримали, ну, приблизну форму. А за потреби можливо зробити наступне налаштування правою кнопкою формат фігури та, наприклад, обрати інший колір та обрати іншу товщину. Це дещо забагато. Тобто ви маєте змогу різноманітнити наші елементи для того, щоб підкреслити. Там можливо обрати і тип лінії. Ну, я, мабуть, дуже це ускладнювати не буду. Ось таким чином. Далі, у нас є елементи, які потрібно додати. Наприклад, це винаски. Ну, їх можливо зробити взагалі звичайними лініями. Підписати ці винаски. Тобто підписати наші ось ці елементи. Для додання підпису ми скористаємось текстовим надписом. Але там ще, там три написано. Його потрібно буде налаштувати. По-перше, він має ось таку чорну рамку. Тобто вона нам не потрібна. Немає рамки, встановили. Далі,
Ви бачите, отступи дуже великі, параметри тексту, отступи, ми вже знаємо, що тут потрібно встановлювати нульове значення. Далі я просто здублюю налаштовану текстову зону та додам відповідні координати. Далі у нас зона налаштована є, я її просто здублюю в потрібні місця, в яких повинні бути надписи, та зміню розміри наших надписів. Тобто у нас тут є якісь значення, які можливо додати з клавіатури, якщо це звичайна латиниця F, а у нас там якесь от T. T теж буде великим, да? І, наприклад, воно через кому в кілоньютонах обчислюється, да? Кілоньютони. Можливо, потрібно буде так, це індекс нижній, і, можливо, ми теж змінимо розміри цих елементів та трохи додамо до гори. Отже, що там за значення? Якесь значення 30, якесь значення 20 та якесь значення 10. Ці елементи потрібно прижати. Та й ці, мабуть, можливо прижати праворуч, щоб було зрозуміло, до чого вони відносяться. Там у нас якесь нульове значення, якесь значення 4, 8 та 12, можливо, використовувати табуляції або інші варіанти. Це у нас швидкість, наприклад, да? Наприклад, кілометрів на годину. Ось таким чином. І після того, як ми таким чином розробимо цей елемент, можливо, ось ці поля трохи прибрати. І ось цей елемент буде пересуватись повністю, не розпадаючись на частки, якщо ви будете його використовувати. І далі є ось така надпис «Завдання виконано». Це об'єкт графічний, який має назву «Об'єкт WordArt». Можливо, обрати його з бібліотеки, ну, взагалі, можливо, будь-який об'єкт додати. На першій строці ми додаємо надпис «Завдання», на іншій додаємо надпис «Виконане». Далі нам потрібно цей об'єкт привести десь до такого вигляду. Тобто у нас є налаштування цього об'єкту, наявність чи відсутність тривимірності, наявність чи відсутність іскажень, викривлень, ось таким чином. Є об'єм, є ось така штука, і можливо використовувати, наприклад, ось тут форматування, щоб побачити налаштування цієї фігури. Кути. Поворотів можливо задавати. Рельєф, контур. Глибина та таке інше. Також ми маємо змогу обрати деякі ось такі ефекти. Наприклад, щось на кшталт такого. Заливання. Можливо використовувати. Заливання не потрібне. Лінія не потрібна. Ні, це нам не потрібно. Можливо використовувати для текстів.
градієнтну заливання або обирати кольори. Ну, це на ваш розсуд. Ось. Ну, я думаю, що це більш цікаві варіанти ми з вами отримали. Подивитись, будь ласка, як це працює. Ось тут є ефекти різноманітні з використанням обертів, рельєфів, параметри об'єму. Ну, собственно, це вони і є взагалі. Можливо, додавати чи міняти заливання. О, текстурне заливання. А, це заливання поля. Воно нам не дуже зручно. Тобто подивитись, будь ласка, що можливо працювати, з чим можливо працювати, які можливо використовувати під час цього елементи, перспективи та таке інше. Ну, взагалі, то ми з вами закінчили нашу працю. Я вам дякую за увагу. Нехай вам щастить і на все добре.